Цю групу кажанів знайшли в Запоріжжі, а люди, жителі однієї квартири у себе на балконі. Вони там розмістились на замівлю, але балкон виявився не дуже вдалим в температурних умовах, і вдарили морози, кажани прокинулись, почали пищати, люди їх знайшли. І звернулися до запорізької зоозахисниці Олеся Кулик, котра їх врятувала і потім передала нам в Харків. Привезла дівчину на машині, всі ці 20 коробок, в котрих сидять кажани. І тепер всю зиму вони проведуть у нас в центрі, навесні ми їх назад повернемо в Запоріжжя і випустимо на волю. Ми знаємо, що це все рудій вечірниці, тобто він нам вже відомий. Зараз ми дивимось стать, тобто це самиця. Також за станом зубів ми можемо сказати, чи це доросла, чи це молода особина. Ми дивимося, чи немає вона якихось ушкоджень. Після цього ми записуємо її до нашого протоколу. Для нас зараз найважливішим є значення ваги. Тобто, якщо вона важить достатньо, її можна напоїти і відразу відправити на замівлю. Якщо вона важить недостатньо, то треба ще її відгодувати декілька днів і тільки потім за протоколом, який на спеціально для кажанів розроблений, вже потім поміщати її на замінку. На жаль, кожне пробудження – це втрата ваги, втрата того самого жиру, за рахунок котрого вони повинні зимувати. Ну і також їм дуже необхідна вода, тому що вода навіть важливіша, ніж їжа. Всіх ми напиваємо таким чином зі шприця в ротик. Годуємо личинками жука Зафобоса – це маленький жук, тому що в них дуже багато жиру. І саме таки, завдяки ним вони накопичать той жир, котрий необхідний їм для продовження зимівлі. Їдять багато, в середньому третину своєї ваги, тобто за раз можуть з'їсти 8-10 таких личинок. Цих кажанів кільцюємо. Це спеціальне кільце, на якому написана країна, також столиця Київ. Тобто, якщо люди знайдуть цього кажана в іншій країні, вони будуть знати, де його кільцювали. А також тут індивідуальний номер, який не повторюється. Тобто, ця тварина назавжди буде жити з цим кільцем, воно йому не заважає. Але ми будемо знати, якщо його знайдемо наступного разу, куди він полетів, який в нього вік та все інше подробиці, які нас цікавлять. Крило кажана дуже ніжне, тому часто їх травмують. Найбільше їхні вороги – це коти і сороки, воронові птахи. Різноманітні, дуже часто травмують крила. 5 пальчиків, перший великий і 4 дуже довгих пальця, між котрими натягнута тоненька шкіряна перетинка. Саме тому вони називаються рукокрилі, тому що їхня рука перетворена на крило. Дуже ніжне, легенько. Легенькі – це потрібно для маневреного польоту. Це єдині серед савців, котрі здатні до активного польоту. Ці кажани одного виду – це руда вечірниця, один з найпоширеніших видів кажанів в Україні. І саме він масово зимує в великих містах України, хоча літо вони проводять в лісах, в дуплах дерев. Тобто от саме вечірниці полюбляють дятлові дупла, де вони народжують малят влітку.